Під обстрілів на п'єдестал світової першості. 16-річна Марія Клейн з Оріхова створила справжній фурор на чемпіонаті світу з ММА в Абу-Дабі. Молодша за всіх у своїй категорії українка не залишила жодних шансів опоненткам. Моєю першою суперницею це був поєдинок з дівчиною з Ірландії. Їй було 17 років. Як я знала, вона займалася БЖЖ, бразильським джиу-джитсу та ММА. Ну, я очікувала, що вона буде доволі сильною, але в мене добре вийшло перемогти її. Друга суперниця була з України. Це дівчина, яка в прошлому році стала призеркою з чемпіонату світу. Її я також перемогла. Та остання суперниця була з Туреччини. Як по мені, вона була найсильнішою з них, але це оказалося помилкова думка. Вона була така ж, як і вони, та я її перемогла. У підготовці до світових змагань дівчині допомагали рідні. Мама та молодша сестра не раз були спаринг-партнерами, а батько – тренером. Готуватися було складно, особливо якщо зважати, що це відбувалося під постійними обстрілами. Родина до останнього залишалася в рідному місті, розповідає тренер та батько Марії Ахмед Клейн. Дуже важко було готуватися, ну, по першу чергу, з психологічної точки, тому що 71 день ми не виїжджали з Оріхова і знаходились у своєму рідному місці, у своєму клубі. Дуже було гаряче, але дівчата адаптувались, але коли пройшла там трагедія, коли вбило собачку во дворі, в вольєрі, то ми вже поняли, що ризикувати далі ніхто не має права, що тут вже знаходитись немає сенсу. Завдяки підтримці волонтерів, містян та військових вдалося зібрати потрібну суму для поїздки в Абу-Дабі. Як розповідають військовослужбовці Збройних сил України, давно стежили за успіхами Марії. Тому, коли стало питання фінансування поїздки на змагання, не залишилося осторонь. Адже вона на своєму фронті виборювала перемоги для нашої країни. Це для мене приклад української справжньої родини. Дисципліна, порядок і організованість. Розумієте, я дивлюсь, він 100 відер картошки ще посадив. І ще й всім роздає безплатно і тренує двох таких чудових доньок. Виховують тато і мама. Це приклад, як треба жити, що нас ніхто не переможе ніколи. Саме завдяки золоту Марії збірна України обійшла в загальному заліку інші країни. Родині Клейн пропонували переїхати до Чехії, а Марії, відповідно, представляти її на спортивній арені. Проте сім'я з Оріхова вирішила повернутися до України. Нині Марія продовжує тренування, у планах виступати в олімпійських видах спорту. І у перспективі ще одне золото на освітянській ниві. Цьогоріч, за підсумками випускного класу, Марія має всі шанси отримати ще одну нагороду до своєї численної колекції.